Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Boże, будь для меня каменной твердыней, домом пристанища моего, как уратовать меня, бо Ты моя скала и моя твердыня, деля имя Твоего керуй мною и веди меня. Эту святую мшу справую за Аліка з нагоди дня народження 75 годов. С подякой Пану Богу за прожитое життя, а в дальнейшем Божьих благословений и потребных ласк. И просим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем спасти эту наисвятейшую охрану. Сповідаюся Богу всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вірні, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, за всю Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем доведения великой хвалы Твоей. Пане Боже, Бога небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сядеш права рушайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищеніший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ty хочеш пробивати у серцях праведних і щирих, учениках ми, дякуючи Твоей ласці, стали годним місцем Твоего пробивання, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить в єдності Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Amen.
Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: проклятий муж, який сподяється на чоловіка, і у тілі бачить свою силу, а серце своє одворочує від Пана. І он буде, як ядловець у степі, не убачить, коли прийде щастя, але буде жити у висохлих місцях на пустині, на соленій і безлюдній землі. Благословлений чоловік, який сподяється на Пана, і надія якого Пан. І он буде, як дерево, посаджене над водою, що пускає коріння своє над потоком. Коли настане спека, і оно не боїться, і листя його застається зеленим. І в год засухи оно не буде худоваться, і не перестане приносить плен. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних і не взходить на шлях грешних, і між насмішників не засядає, але в законі Пана його насолода. Над ним розважає у день і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён буде, як дерево посаджене коля водного потоку, якое плод приносить у свой час, и листья его не вянет, и все, что он чинит, ему дається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі льос безбожний, яны, як мякіна, що ветер розносить, бо веде Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, коли проповедують, що Христос у вас спрос з мертвих, то чому некоторые з вас кажуть, быццам нема воскрешення мертвых? Бо коли мертвые не воскресають, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марная, и вы далей у страхах ваших. Тады загинули и померлые у Христе. И коли мы сподеемся на Христа только в этом житті, то мы самые нещасные сирот людей. Але тепер Христос воскрес з мертвых, перший сирот тих, які заснули. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Радуйтеся и веселитесь, каже Пан, бо великая вознагорода ваша у небе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. U той час Jezus zszedł 12 unis i stał na równinie, i był tam wielki natłok włócznych jawonych
и великое множество людей из Юдеи и Иерусалим с убережен в околиц Тыры и Сидона. Тады ён узняў вочы свае на вучняў сваіх і сказаў: «Шчаслівыя убогія духам, бо вашае ёсць валадарства Божие. Шчаслівыя, якія терпіце, цяпер галадаеце, бо насычаныя будзеце. Шчаслівыя, якія терпіце і плачаце, бо смяяцца будзеце. Шчаслівыя вы, калі узненавідзяць вас людзі, і калі адрынуць ад вас, і будуць зневажаць за Сына Чалавечага, адкінуць імя вашее, як зло. Радуйцеся у дзень той і весяліцеся, бо великая узнагарода вашая ў небе, бо так поступали з пророками айцы іхнія. Але гора вам, багатыя, бо вы ўжо атрымалі сваё суцешэнне. Гора вам, якія цяпер сытыя, бо галадаць будзеце. Гора вам, якія цяпер смяецеся, бо смуткаваць і плакаць будзеце. Гора вам, якія калі усе людзі будуць добра казаць пра вас, бо так поступалі з фальшывымі пророкамі айцы іхнія. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Браты і сёстры, пророк Єремій сьогодні описує два типи людей, які можуть бути, які є в сучасному світі, яких ми можемо так само зустріти у житті неоднократно. Перший тип людей – це той, який сподівається на чоловіка. Говорить, що цей чоловік подобний до куста, сухого куста, який росте у пустинному місці. Мало того, что он растет в пустынном месте, там нема ни людей, а земля, где он растет, покрыта солью. Чи може что-нибудь у соли расти? Мы ведаем, что ничего не может расти. Это человек, який сподівається тільки і виключно на себе. Десь там далеко от Пана Бога, навіть його може і не хоче видати. Колись може отримав хрост, але його корень засох, а гэтым самым чаму? Таму што ён дзесьці далёка быў засаджаны. Дзесьці далёка. Ён не хацеў прыйсці да крыніцы, з якой можна было бы напіцца. Другі тип чалавека называе пророк благословленым чалавек, які спадзяецца на Пана і надзея якога Пан. Ён будзе як дрэва пасаджанае над вадою. Калі прыйдзе спякота, лісце яго не завянуць, бо корні ягоныя будуць уходзіць у крыніцу, у рэчку. Калі прыйдзе засуха, таксама ён у адпаведны час выдасць плод, так што гэтым плодам насыціцца другі чалавек. Браты і сёстры, гэта і ёсць два типы людзей. Адзін, который дзесьці далёка, другі дзесьці блізка. Якога лёгка вырваць, які лёгка нам пойдзе. Ну той, што сухі, пацянуў і адарваў. Памятаеце, у пачатку, калі паўставала тут капліца, далі нам тэрыторыю, засадзілася тут шмат туек такіх прыгожых дзерэваў, якія раслі. Памятаем, што некалькі дзён спусця шмат з гэтых дзярэваў дзесьці зніклі. Ну, вядома, да кагосьці прыклеілись да чыйсьці. Так лёгка, невядома, гэта бывае ў жыцці. Ведаем, што цяпер недавно, полгода тому назад, калі мы начали рабіць плод, гэтыя туйкі я не мог выцянуць руками. Трэба цягнік, бульдозер, каб пацянуць, каб вырваць гэтыя туйкі, тыя, што калісьці вырывались так лёгка. Да чаго это я говорю? Говорю до нас, браты і сёстры. Чалавек, который прыняў хрост, ён лёгкі, яго можна лёгка вырваць. Чаму? Бо ён яшчэ не запусціў свае корні. Бо калі дзе дрэва запусціць свае корні, разыдзецца, то цяжка. У касцёл мы прыходзім, каб гэтыя нашыя корні запусціць. Каб тут таксама атрымаць ваду, незвычайную ваду, вядома, бо у сушы расці нічога не будзе. Ваду жыцця вечнага. Тудака
криниця, яка ніколи не висухає, бо вона наповнена Духом Святим. А Дух Святий з'являється тим, хто оживляє чоловіка, оживляє його непомкненні і дає чоловіку надію на життя. І сьогодні ми почули, що такий чоловік благословлений. И в Евангелии почули эти 4 благословления. Счастливые убогие по ваше володарство, счастливые голодные, счастливые, які плачете, и счастливые, коли вас узненавидят из-за имени Иисуса Христа. Тоді радуйтеся и веселитеся, бо ваше володарство небесное. Брати і сестри, варто було би подумать, у чым заключается гэтае счастье, або гэтае благословение. Треба было бы отшинить в Святом Писании, в Старом Заповете, Псалм 144, и докладно поглядеть, что он там пишет. А докладно написано, у чым заключается счастье и благословение человека. Иначе, благословленный человек той, и благословение человека заключается у тем, что мы маем Бога Пана. У нас нема другого Бога, у нас Бог з'являється Паном. І про це говорить Ісус Христос. У гэтым заключается счастье. Говорите, бо ваше есть володарство, бо будете насычены, бо будете смеяться, бо так поступали и вы, вам так само будет ваше володарство открытое, ваше життя буде вечное. Коли мы отшинем докладно 8 благословений, які написано в Євангелії поводле Марка, то мы, коли будем их читать, они подобные до благословлений тих самих слов, які будуть потом узятые на горы Синай. Пам'ятаємо, і сьогодні ми прочитали так само, там так само буде написано. Коли Єсус не узійшов на гору, а сійшов з гори. Зазвичай ми читаємо, Єсус узійшов на гору, і там до його прийшли клуби людей, і він їх навчав. Сьогодні ми чуємо, Єсус сійшов з гори. Коли Єсус Христос ще буде сходити з гори, так само тоді, коли буде обирати 12 апостолів, Єсус Христос сійшов з гори. Тут так само Єсус Христос сійшов з 12 униз, і сам він там. Уже были такие апостолы, которые так само были с Иисусом Христом. С 12 униз. И мы будем читать. И начал говорить. Это 8 благословений, какие мы знаем, 8 причин быть счастливым. 8 причин быть счастливым. Это подобно до Моисея, который сходит с горы Синай, и зносит 10 слов. 10 слов, или 10 Божьих заповедей, которые мы сегодня маем. В языку гебрейському це було б тільки написано 10 слов звичайних, які ми приймаємо, так вельми моцно розбудовані у нашому язику, як 10 Божих заповідей. Коли ми відчинимо докладно 8 благословень, ми побачимо, що там їх не 8, бо в останніх двох заключається ще покоління, czyli усього 10 благословень, які Ісус Христос сходить і зносить з гори. Подобне, на новий спосіб хоче показати, що Пану Богу залежить. А пам'ятаєте, які перші слова, які ми вивчали у 10 Божих заповідях? «Я, Пан Бог твой, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Що це означає? Що благослов... І Ісус говорить так само, щасливі ви, у чим це щастя заключається? У тим, що Богом моїм есть Пан. Це вельми велика радість для кожного з нас. Не ведаю, чого ви розумієте, що а як є Богом Пан, так як ми сьогодні прочитали, у другому читанні, то не важно. Коли написано, написав святий Павел, апостол учення, коли проповедають, що Христос у воскрес з мертвих, то чому некоторые з вас кажуть, быццам нема у воскрешения? И Павел начинает говорить, коли мертвые не воскреснут, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марная, и вы далеко у грехах ваших. Что это такое? Что мы не маем надеи. Но коли Христос не воскрес, то мы не маем надеи, бо нема нам греху. Греху проважить.
не было того, хто взяв наш гріх зверху, отдарив нас новим життям. Але однако святый Павел докладно пишет, что у гэтым заключается наше счастье, что Христос воскресный, а теперь Христос воскрес мертвых, як першенец сярод тых, якія заснули. Навошта? Каб древнім часам, так само и мы имели воскрешение на життя незвичайне, на життя у святости. Так ось, браты и сестры, что мы маем робить? Только пробовать, змагаться. Ведаем, что Томас Эдисон придумал лампочку, жарушку, святло, так можно сказать. И ведаем, когда мы откроем историю Томаса Эдисона, он не был добрым учеником в школе. Он шмат разроблял, шмат питаний задавал, але однако его упартость довела до того, что мы сегодня маем, можем себе включить лампочку и ее выключить. И дякуючи этому будем иметь светло, альбо не будет светла. И хтосьці калісьці яму звярнуў увагу. Ты 1000 разоў пробовал стварыць гэтую жароўку. И за каждый раз был тебе неудачным. А Эдисон сказал, нет, каждый раз был счастливым. Чему? Бо я за каждым разом приближался, как зробить гэтую лампочку. За каждым разом приближался, как зробить эту лампочку. А мы сколько разов новые говорим, что нам что-то не вышло. Мы здесь там заблукали, пошли здесь не в направку. Это не означает, что у нас все не счастье, а обратно. У нас все счастье. И кто с тебя слухаючи говорит, да у чем заключается сегодняшнее благословение по счастья, про якое пишет евангелист Лука, про якого мы сегодня прочитали. Счастливые убогие духом. То, что мы маем быть убогие духом, нет. Сенс такий, что это, что убогому легче знайти Бога. Бо коли он живе у недостатку, то он шукає, сподівається на Пана Бога. А коли есть достаток, то мы сподіваємося на свои махчимости, на свои гроши, на свои знайомости. Тому говорить, что ему легче знайти Пана Бога, зрозуміти, что Богом моим з'являється Пан. Або наступне. Щасливі, які тепер плачете і смієтесь, будете сміятися потом. У чому це заключається? Що справді, коли нам щось тяжко знайти, тяжко нам щось зреалізувати в нашому житті, якоїсь нещастя, а ми приходимо і шукаємо допомоги у Пана. Ми тоді признаємо, що нам вже чоловік не може допомогти, і будемо першим читанням. Не сподіваємося на Пана Бога. Через свої корні запускаємо ще глибі. Як заговориться, як нас, як прийде якоїсь нещастя, хтось не викричав, не вирвав. Але як ми принесли колись плод, і плод это був незвичайний, а плод був обфітий. Брати і сестри, можна було б і так кожну заповідь, пробачте, будь ласка, заповідь, кожне благословення говорити. У чому воно заключається? Але сенсом всього заключается то, что Бога есть соправдный Пан. Аминь. Веруйте Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всего вашего имя вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воде Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых,
и яго благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения помилуй, и життя вічного в будущем свете. Аминь. Дякуючи Богу, за якого добриню узнесем до Його. Дякуючи Богу за Його добриню узнесем до Його праз посредництва Иисуса Христа нашей молитвы. Молимся за святый костел, как всех людей не довел до светла Божьей правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за бископов всего свету, как яны верно обороняли доручное им учение Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, які терпят от внутренних конфликтов, как яны знайшли духовные силы для досягнения соправдного поеднания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які не познають Божих заповідей, щоб яны розпознали у їх мудрость Отця, який їх любить. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто трапив у алкогольну залежність, щоб яны знайшли сили, потрібні для розпочаття нового життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников, этой наисвятейшей ахвяры, как мы умели делиться радостью и спокоем, якими нас одорвая Бог. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Аліка з нагоди Дня народзін, з подякой Пану Богу за прожитые 75 годов и с просьбой об дальнейшем Божьем благословении и опеке усіх святых здоровья, души и тела для Его и семьи. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Божа, мы узносим для Тебе наши просьбы. Боже наш Створитель, выслухай наши молитвы и учини, как мы были годны сузирать Твою хвалу в вечности праз Христа, Пана нашего. Аминь. Боже наш Отче, просим прими, этих вино наши дары, он працы рук людских и плоды земли. Боже наш Отче, просим прими, Боже наш Отче, просим прими. Боже наш Отче, просим прими, все, что мы от Тебя можем ужести, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Отче, просим прими, Боже наш Отче, просим прими. Молитесь, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебя, милосердный Божа, нехай эта ахвяра нас очистить и обновить, и забеспечить вечную вознагороду тем, кто выконывая Твою волю. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Говору сердцеві. Узносим имя Пана. Подякує Пану Богу нашому.
и справедлива, слушна и исповедна. Как мы заўсёды всюды Тебе складали подяку. Пане святый Ojcze, всемогутный, вечный Боже, раз Христа Пана нашего, Бо з літості до грешного человечества народився з Панни Марии. Раз свою муку на крижі визволив нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з анgelами, архангелами, з усіми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica усялякой святости, тому уедности з усім Костелом, у первый день Тыдня, когда Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освети гэтые дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dzieля odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć». Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Spoglądaючи śmierci z mертwych powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови, разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Пам'ятай, так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, и про всіх, хто в ласці Твоєї отошел з этого свету, и дозволь им убачить святво обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечной, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее бранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном, Павлом II, благословленным отцом Брониславом и всеми святыми, якие спрадвеку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа.
Раз Христа с Христом и у Христе, Тобie Boże Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, wrazu się wielki i wieczny ja. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, czekali исполнения счастливой надеи и прийścia Zbawcy нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодатство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не варта, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Пана пора наша, свету благодать, сегодня верных слугам ён приносит дар. Удаем хлебе, отдае себе, грешникам избавление, милости дает. Хлеб и вино с Богом дружать нас. У святой коммунии скрытый Бог живый, грешит души даром, тело и крови. Злостный язык ходит, Божие свято, у правдивых хлебе вечное житье. Хлеб и вино с Богом дружать нас. Пана слона наша, Пан дарує грех, примем яко серцем, бачим свет утех. Боже, притянисты, успокусал час, Иисусова тело отражает нас. Хлеб и вино с Богом лучшать нас. Иисус, ты крыница всякого добра, ясная дорога нашего життя. Освяти наш розум, серце запали, нас твоей опекой, Езу одари. Хлеб и вино с Богом лучшать нас.
Узмоцненыя дарам еўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Amen. 22 лютого у суботу свята катедры Святого Петра Апостола. Сённяшняя трэцяя недзеля месяца так званая інвестацыйная. Ахвяры, складзеныя цалкам прадназначаюцца на будову, за якія шчыра дзякуем. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны, запісвацца можна у святароў у закрыстыі. Ад апошняй вечэры да унебаўшай Сцяпана. Такі тытул носіць біблійны конкурс, пра які я распавядаў тыдзень таму назад. Больш падрабязная інфармацыя знаходзіцца на старонцы Католік Бай або ў нас на дошцы аб'яў. Рэкалекцыі велікапостныя ў нашай парафіі адбудуцца з 7 па 9 сакавіка. Духоўнае практыкаванне правядзе ксёндз Александр Жарнасек. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у найсвяцейшым сакраменце ад 14 до 19. Першая святая камунія ў 2025 годзе адбудзецца 25 мая. Таксама мы з парафіяй, з радай парафіяльнай шукаем выканаўцаў, хто бы нам арганізацыю якуюсь, хто бы нам памог будаваць касцёл, прадставіць свае якісь кошты, кашторыс. Калі хто можа ведае якую-нибудь арганізацыю, то будзем пробаваць навязваць кантакты, каб размаўляць наконт коштаў будовы святыні, якую мы хацелі ўжо начаць. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катехетычнай залы і тым, хто дзежурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, за тых, хто нас прымае па калядных адведзінах, аб новых дабрадзеях, аддаючы кожнага з нас пад апеку Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, содержальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас появляй, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Так, есть у нас тут такая юбилят наш, который в початку парафии с нами ходит Алик, який сьогодні святкує 75 годов. Так, ось кожен його ведає. Тут така з'являється в початку парафії. Шмат нам тут така і допомагав, як золотая ручка, так ми його називали, чи золоті руки має. Не того, що братик, так, філовувати треба, що все можуть зробити, не? Самі руки нічого не значать, треба ще й вміти користатися. Так, дякую великий за тое, што ёсць у нашай парафіі, за ўсе аказаныя дапамогі, якія тут ёсць, а таксама жадаем пану Аліку, якім так прынята назваць, Божага благаслаўлення, здароўя, узрастання ў Божай любові, ну і яшчэ наступных 75 гадоў некаму. Было добра. Каб мы успелі яшчэ касцёл пабудаваць. Прыміце Божае благаслаўленне, добра, што вы ёсць. Нехай кожнага з вас адорыць Пан Бог патрэбнымі Божымі ласкамі. Пан з вамі. И с духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. За Аліка, а під опіку святого Архангела Михайла, святий Архангела Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спокуси і вас от злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла Шатана
і інших злих духов, які нас злодушнують по світі. 255. Ни светили, ни солнца, ни месяц на землю. Светили взоры Твои, и осветляли душу. Коли не светили ни солнца, ни месяц на землю. Светили взоры Твои, и осветляли душу. Тихая, покорная, Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная, Мария,